Добрий сер, йдучи по дорозі, я спіткав вершника в білому плащі на червоном коні. О, рицар, кого стираєш? А вітру шукаю у полі, мій брат. Нема вже вітру, кажу, не буде. І полі битви лісом поросло. Я спинився, показати йому древи. Не спиняйся. Іди, сказав мені білий рицар. Я полі шлях. Як спинишся, вирости ляс на шляху, сказав і прийшов до коня. Я думаю, польський переклад. Польський дословник.